Меджибіська фортеця – це місце, куди дуже манить до себе багатьох людей, і при тому різних інтересів. А цей раз ми знову зустрічаємо, вже в четвертий раз зустрічаємо тих людей, дорослих, дядьків, які займаються дитячими забавами. Вони займаються маленькими фігурками, якимись будиночками, і здавалося б, це якась така дійсно, можливо, не чоловіча навіть справа, але це дуже серйозна гра, це світового рівня гра, яка відбувається на обмеженій території і за дуже суворими правилами. І тут треба бути і стратегом, і будівничим, і військовим, тому що потрібно зробити так ситуацію, щоб твоя команда перемогла, щоб ти зміг збудувати і фортецю, зміг набрати військо і, зрозуміло, забезпечити свою перемогу.